10 повітроплавців отримали сертифікати, що підтверджують встановлений ними рекорд України по кількості одночасного підняття в небо прапорів нашої держави. Рекорд було встановлено минулоріч в рамках фестивалю повітряних куль «Олександрійська феєрія». Однак через карантинні обмеження лише зараз сертифікати знайшли своїх власників. Організатори фестивалю кажуть, цьогоріч на білоцерківців також чекають неймовірні польоти на повітряних кулях. Ну, приблизно 10-12. Так, як завжди. Всі наші команди, які завжди в нас літають, вони до нас прийдуть знову. Цього року, як ви розумієте, багато міст запросили до себе повітряні кулі, але наша команда буде працювати в Білій Церкві. На Білоцерківщині ставився не один рекорд України. Згадати всі неможливо, однак із останніх – досягнення в сферах повітроплавання та сільського господарства. В Білій Церкві, якщо я правильно пам'ятаю, у нас десь десяток рекордів. Некоторые из них связаны с сельским хозяйством. Если я правильно помню, самый высокий подсолнечник 4 метра 17 сантиметров был в районе Белоцерковска. Готують на майбутньому фестивалі і спробу встановлення нового рекорду. Що саме мається на увазі, поки не кажуть, тримають інтригу. Ми ще не готові заявитись на рекорд, ми готуємося. Я сподіваюся, що в нас вийде. Просто так складновато цього року, це 30 років незалежності, і те, що ми задумали, важко зробити. Ну, ми будемо намагатися. А от представники реєстру впевнені, фестиваль повітряних куль «Олександрійська феєрія» і без рекордів. Свято, на яке варто завітати не лише місцевим, але й туристам зі всієї України. Сам фестиваль, який проходить 4 дні в цьому році, це найграндіозне событие в пределах нескольких часов їзди від Києва. І київляні з удовольствием їдуть і дуже правильно робите з вибором дат, тому що в них завжди хороша погода і дозволяє встановлювати не тільки льотні рекорди, зв'язані з воздухом, а й масові досягнення, які требують більше підготовки на самом деле і більшої скрупульозності. До нового фестивалю залишилось кілька тижнів, тому бажаючим спробувати себе у повітроплаванні слід заздалегідь потурбуватися про місця на аеростатах. Всього впродовж фестивалю планується 10 стартів повітряних куль. Користуючись нагодою, я хочу запросити на наш ювілейний 5-річний фестиваль повітряних куль «Олександрійська феєрія», який відбудеться з 20 по 24 серпня в Дендропарку Олександрія. Дмитро Ніжельський, Ігор Швець. Новини. Телеканал «Крокус».